Ma Boga odnaleźć, zrozumieć Jego głębie miłości, w Jego słowie, a także w Jego realnej obecności w Eucharystii. Cieszymy się, Ekscelencjo, Waszą obecnością i prosimy o dar modlitwy za całą naszą rodzinę seminaryjną, jak również proszę o udzielenie tych posług naszym seminarzystom. Drugi otrzymał rektora. Przekancler, священник, брати семінаристи, брати сестри. Ми збираємося сьогодні, щоб бути учасниками Євхаристії, але щоб під час Євхаристії також бути свідками того, що двоє наших майбутніх ректорів сьогодні стануть таким особливим знаряддям в руках Божих через те, що будуть цим словом жити і стануться його такими правовими власниками. Тож один з наших братів стане вже таким першим кроком, учасником Євхаристії, тому що буде аколітом, який особливим способом є в Євхаристії заангажований. Точімо їх молитвою. Антона, Петра, Віктора, цілу семінарію, всіх тих, хто носить в серці покликання, щоб цей дар покликання, яким нас Бог обдаровує, щоб ми його не змарнували, але щоб використали все те, що Бог нам дає для того, щоб була Його слава, щоб ми своїм життям насправді були свідками живої віри і присутності Бога посеред нас. Адже Ти, Господи, добрий і прощаєш, Ти багато милостивий до всіх, які до Тебе Ісус побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди слідом за мною». Коли їх назвуть по імені, вони підійдуть до його преосвященства і, відповідаючи «Ось я», підтвердять своє бажання прийняти служіння. Антон Василишин. Ось я. Петро Демій. Ось я. Нехай приступить той, який має бути встановлений аколітом. Віктор Костів. Ось я. Дорогі сестри, так як на початку Євхаристія казав, що ми беремо участь в цій події ректорату, аколітату, яка би виглядала так не якоюсь значною подією, тому що це є якийсь там етап формації, семінарійної формації. Але думаю, що варто, особливо в цьому контексті того, що переживає сьогодні світ, церква, подивитись на це такими очима віри. Це не є тільки етап формації для тебе, Петре, Антоне, для тебе, Вікторе, тільки це є етап зростання твоєї віри, твоїх відносин з Богом. І цей етап, в який Бог сьогодні впроваджує, є для тебе таким дуже відповідальним. Тому що через цей етап впровадження Бог відкриває перед тобі нові тайни. Тайни, які є відомі тільки йому і будуть відкриті в твоєму серці. Тому без віри, без особистих відносин з Богом цей етап не можна пережити. Формально так, але духовно без віри не буде подів. Боже, джерело світла та доброти, Ти послав свого єдиного Сина Слово життя, щоб об'явив людям таємницю своєї любові. Благослови цих наших братів, вибраних до служіння лектора. Чини, щоб неустанно роздумуючи над Твоїм Словом, були ним сформовані.
і вірно переказував його своїм братам і сестрам через Христа Господа нашого. Антоне, прийми книгу Святого Письма і вірно переказуй Слово Боже, щоб воно щораз сильніше діяло в людських серцях. Петре, прийми книгу Святого Письма і вірно переказуй Слово Боже, щоб воно щораз сильніше діяло в людських серцях. Наймиліші, покірно просимо Бога, що обдарував благословенням того, кого обрав до служіння Аколіта, і зміцнив його до вірної служби в своїй церкві. Найласкавіший Боже, Ти через свого єдиного Сина довірив своїй церкві і в життя, благослови цього нашого брата, вибраного до служіння Аколіта. Чини, щоб ревно звершуючи служіння при вівтарі, вірно роздаючи своїм братам та сестрам хліб вічного життя, він постійно зростав у вірі та любові для будування Твоєї церкви через Христа Господа нашого. Вікторе, прийми начиння з хлібом для звершення Євхаристії і поводься так, щоб ти міг гідно служити церкві в престолі Господньому. Амінь. Щоб ревно та побожно виконували довірені їм обов'язки. Тебе просимо. Виспаляємося з собою. Акче Божий, що береш гріхи світу, черговий день послуги. Дуже дякуємо тобі за ту твою присутність, за те слово, яке ти там промовляєш. І ти нас дуже підкріплюєшся. Будемо пам'ятати в наших молитвах про твою особу. І теж обіцяємо сумлінно виконувати свої обов'язки для слави Божої. Також в особі отця канцлера хочу подякувати всім священникам, які прибули на сьогоднішню урочистість. Але передусім підкреслити і подякувати дорогому отцю ректору, отцю духовному Віталію, за те, що довірили нам, і за те, що ми сьогодні можемо прийняти цю послугу. Також обіцяємо, що будемо старатися з усіх сил виконувати її сумлінно на славу Господню. Дякую всім присутнім, повертаємо вас з твоєю молитвою і також просимо про молитву в наших хвилях. Початків чи з обучення, чи Аколіта, чи лекторат, Аколіта, я теж хочу вас святити. Так що робіть все, що можливе, віддавайте згоді Божій, що ви зараз будемо мати четверо в'язнів найближчим часом. Але це тільки початок, так що потім буду вас супроводжувати через візитації, так що я вас буду дуже часто супроводжувати. Знаю, чи ви тішитеся, але я дуже тішуся. Мене це радість. Знаєте, коли бачиш семінариста, а потім коли бачиш, як він стає діаконом, потім бачиш, коли він виходить вже на цю ниву Господню з оцем канцлером, якраз і біскуп Левом, як і біскуп відвідує парафію, бачиш, як священники реалізують своє покликання. Це радість, коли бачиш, як людина те все, що тут отримала,
потім в житті це всім всі дивиться. Так що перед нами ще дуже багато, а ви моліться, щоб це в цьому поколенні виживали. Хочу вам подарувати, спочатку Вікторе, ти, книжку архієпископа Фултона, який вже недовзі буде ратифікований, так що бери з нього приклад, нехай Господь тебе благословить. Щоб ти був святий так, як архієпископ. Це таке, знаєте, надуробець з такою тонкою обкладинкою, щоб воно завжди було з вами. Так що пакуєтесь десь їхати, спочатку Святого Письма, а потім все інше, щоб для нього завжди було місце. Amen. Idźmy rąk Chrystowych.